Розпочалося що? Розпочалося з того, що почали сути лишні вікна і двері. Так. Це несучих йде стін. Фактично наших, до наших вікон з того боку. З того боку ми будемо лягати спати в дверях їхніх і просинатися в тих дверях. Там планується класти ті всі холодильники і кондиціонери. Це ми вже відкрити вікно для провітрювання своєї кімнати ми не можемо. Так, тому що там глуха стіна, їм це підходить. Вони зробили це, так знаєте, як таку чорну кімнату для всієї брудної роботи. А це є перед нашими вікнами, це є наша прибудинкова територія, що ну, не може так бути. Нам залишили ту глуху стіну ніби, і ми думали, що буде це все спокійно. Там повертають зелені деревця. Так, два вікна вже Бог з ним. Вже тут теж не було, знаєте, з ким і що ставити якісь претензії. Вони розбили там всі перестінки. КАМАЗи, КРАЗи заїжджають, вони бруківку поставили, і на ту саму бруківку той самий КАМАЗ, КРАЗ заїжджає. Так, я ж кажу, там ж ті колони стоять, вони просто їх вбивають. І ті колони це, стояли кажу, 7 років безпризорно. Вже і так проживе. Ніхто не повідомив, каже, нічого ніхто не сказав, вони купили собі приміщення. Зараз мене місяць, вони собі відкриють АТВ і все, ми приїхали. Зараз будуть забити тут парковка, наші смітники, експлуатацію будинок під ЖЕК не віддають і не будуть брати. І це хто буде за цим чим стояти, десь будуть складати ті піддони з того боку. Беремо ту саму Баварію, Палермо, беремо інші ресторани і тому подібне. Зверніть увагу, коли витяжка, що вони роблять шашлик і тому подібне, а витяжка, куди вона йде? Вона йде аж на 9-й поверх, так, на кришу. На вище будинку. Вище на вище будинку. Вони зробили витяжки, але зробили це розумно. В своєму приміщенні ту витяжку, щоб не гуділо на вулиці, і вона йде аж на кришу. Щоб людям не мішало. Але в загальному навіть взяти немає куди її все рівно, воно запах але свій дає. Але воно буде гудіти все рівно. Але воно йде вже аж наверху, а не внизу. Це буде як біля Барвінку. Марії Миколаївни з дочками біля Барвінку. Вона там неможливо ні заснути, нічого. Тут цілу ніч з Києва приїде машина, бел-бел-бел-бел, там матюкається, там гвалтує. Треба розгрузити. Тут будуть таксісти приїжджати, розумієте, там буде пивко, там будуть гульки, там чихотульки, там будуть ходити навколо будинку, туалет. Ми вже там загородили, до речі, ми там кинули таку сітку, вже почали ходити до нас в туалет. Куди дивиться архітектура? Подивіться, газова труба, ніякої техніки безпеки, струм. Хлопці газдують перед самими вікнами житлового будинку. Тому що у них такий проект. Цікаве у нас містечко. Ставимо лайки. Але ми вже заявили сьогодні. Всі вже впросували. Пожарна інспекція, газова інспекція, що тут ведуться якісь роботи. Вчора хлопці під'їжджали, прийшли очі великі, кажуть, перепрошую, але що тут робить? Вони перфоратором то вчуть, видовбують, і то свердло б'є по тій трубі, вони там повдирали трубу. Він каже, а що ви тут робите? А хто у вас тут старший? Сьогодні, кажу, був пан Кузик, був мельник Володимир, той земельний, вони походили собі, ми собі подумали. Так, він сказав, що він проект не бачив, а я кажу, ні пані Руслана, наш Кузик.
яку Зико особисто в кабінеті показала проект. Ні, він мені тільки сфотографований. От, він нам сказав, я питався, ви бачили, а він на мене так зухвало каже: ні, не бачу, а чого я маю дивитися? Я кажу, а мене це не цікавить, це продане, вони мають дозвіл, вони що хочуть, то собі роблять. Він бачив, тому що він дивився, йому показували, де має знаходитись так звана та вентиляція, яку вони начебто планували. Він сам ще й подивився. Сьогодні вже не вентиляція буде. Він сказав, не вентиляція. Він вже ходив, подивився в підвал, каже, взагалі, бо знає, ми не знаємо, що там робиться. Він же каже, що там би мала бути компресор на холодильну установку. Там чітко прес. Написано прес, так. Прес і якась, і каже, а взагалі там би мала бути холодильна установка на охолоджена холодильник. Коротше, вже таке вигадують, крутять. Так, тягнуть час, тягнуть до самого відкриття. Реконструкція може бути внутрішня, но не основних стін. Як був генпроект, як їм дозволили оце все робити, значить воно так має бути. Хай покажуть дозвіл, що можна фундаменти бити несучі стін. Я теж могла повибивати. Аво, іде, ось що. О, який сильний шов. Ось. То буквально свіжий шов. Свіжий. Бо вони вирили фундамент під самі сваї і все рухнуло. Отака дірка була у підвал. Дири були у підвал під нашу підлогу, отако собаки і коти бігали. Отам, ось, все, пожалуйста. Ось тріснуло. Іра, де? Як? Фундамент розбит. Які там і був і зараз вони там поставлять якусь вентиляцію, ще щось, вони не полізуть на вашу територію, на наші.